Жителі села Сойми, що на Міжгірщині, проживають у паводконебезпечній зоні. Тут часто траплялася водна негода, в результаті чого річка-ріка виходила з своїх берегів, затоплювала будинки і місцеві господарства. Ще у 2009 році було проведено ряд протипаводкових робіт, зокрема, штучно створено заплаву. Аби врятувати свої домівки, від повені люди робили все можливе. Підсипали заплаву гравієм та висаджували верби. І ось лише ділянка встигла стабілізуватись, як стало відомо, що її продали місцевому підприємцю. Ця новина відверто обурила селян. Вселила в них стурбованість і страх. Справа в тім, що ця ділянка землі не вивчена. Останнє ґрунтове обстеження проводилося ще 1963 року. І тоді в документах було зазначено, що дана територія є ріллею. Однак після численних паводків категорія землі змінилася. Тепер це деградована земля, що потребує консервації. За даними звіту Держґрунтохорони, отриманого за запитом громади. Повторне обстеження не проводили. Територію підприємець приватизував на підставі орної землі. І тут вже суттєві порушення. Ось як виглядала куплена рілля, так би мовити, 16 грудня 2017 року лише при незначному паводкові. Соймівці обурені продажем землі і стурбовані реконструкцією дамби, яка може стати причиною ще більших повеней і паводків. Адже власними силами проводили заміри і дійшли висновку, що максимально можлива тут ширина шлюза – 60 метрів. А це є дуже мало для потужної сили річки-ріки. Селяни подали на підприємця в суд. Поки тривають судові дії, будівництво дамби призупинене. Проте куплена територія вже опустошена. Чоловік вирізав всі зелені насадження. Тепер, якщо власник де будує дамбу, звужуючи цю заплаву, цей басейн річки, до 60 метрів, фактично річці фізично не буде куди дітися. І куди вона піде, як отут гора, а отут наші земельні ділянки. Вона просто-напросто взальє їх іще раз і вже остаточно. Тепер він дамбу буде будувати дамбу, цей всей ґрунт буде туди насипати, передвигати його. Вода куди піде? Сюди піде і по наших ділянках піде. Все ж ті громадська толока. Все тут і корови нам ходять пасти. Раз. А другий раз він тут і построїть. О, один іже. Діти наші купаються. І не лише діти, а із району приходять, купаються. Та виходить так. Тут найбуде рибник, для нього то плюс, та й ціна для нього. А село найкупається в чому? Що риба нагадять. На думку місцевого жителя Івана Вайдича, приватизацію здійснили, не вивчивши всі документи. А саме, в проєкті землеустрою навіть не згадано, що ця ділянка землі є водоохоронною. Однак зазначено, що дамбу мають реконструювати. Хоча жителі стверджують, що дамби тут ніколи не було. Максимум – невеликий насип. Тож постає питання, як можна реконструювати об'єкт, що не був введений в експлуатацію. Соймівці гадають, що саме під приводом реконструкції підприємцю вдалося уникнути додаткового вивчення території. Але підприємець приватизував цю землю, і приватизував він її як ріллю. От оцей гравій як ріллю. Причому взявши за основу дані документації ще 1963 року, здається. Тобто ще за часів Хрущова, як я казав. Ще за часів Хрущова тут нібито було проведено якесь великомасштабне обстеження. Але чому не проводив Держгеокадастр інвентаризацію ґрунтового обстеження, яка б дала зрозуміти, що насправді ця земля є гравій, тобто деградована земля. Незрозуміло. Тут дамби ніколи не було. Такої, яка була б введена в експлуатацію, ми не пам'ятаємо її. От хоча люди прожили тут десятки років, більше як півстоліття. Ну це велика загадка для нас, на основі якого, вибачте, капітально збудованого і введеного в експлуатацію об'єкту зараз його реконструюють. Якщо такого об'єкту за нашої пам'яті не було тут. Сільський голова й сам не впевнений, чи була там дамба. У громаді кажуть, він, очевидно, не на їх боці, адже попри численні прохання жителів села про проведення експертизи, стоїть осторонь ситуації. До слова, посаду очільника села соймівці йому довіряють вже цілих 20 років. За словами голови, це питання виносили на обговорення, однак депутати його не затвердили. На судові засідання він теж не з'являється. Громаду не підтримує. Василь Михайлович, ви як наш представник, обраний нами голова, ми вам приносили у 2017 році експертний звіт, згідно якого експертиза довела, що категорія ріллі, категорія землі не відповідає поняттю рілля. Тобто фактично там є зовсім друга категорія
землі, на якому він так отримав ту землю. Там деградована земля, і ви це знаєте. Ви подавали, голова, внаслідок паводки. Ви подавали як голова до суду на захист громадської землі, яку він законно приватизував. Ви захищали наші інтереси? Я не вважаю, що незаконно приватизовано. Була така дамба, як казав, як у санаторії. Вона була насип з уклоном до тих городів, так як казав Іван Іванович Войнич. Вони її називали дамба. Чого так називалося? Можливо, є варіанти такої дамби. Чи ви мали вже шукати? За 3 роки з'ясувати оце питання. 3 роки. Де ми 3 роки тратили? Люди зараз будуть платити гроші через те, що... Давай разом підемо в адміністрацію попросимо. Люди просили. Да не запит. Ви нам сприяли, а ви не просто сприяєте, ви ще свідчили тоді проти нас, що ми перешкоджали. У Сомівці вже руки опускаються, кілька судових засідань, 3 роки боротьби і поки що безрезультатно. Бо вже нема, не знаємо до кого йти. Ну немає, ми просто, що там у дій пісок все стояв, колодязів. Більше нич там немає. А він тепер ото все хоче загородити, все, нікуди не пустити до річки. Навіть діти літом не мають сюди скупати, бо немає. З підприємцем нам поговорити не вдалося. Однак, за словами селян, він відмовляється брати на себе відповідальність у разі виправданих очікувань сомівців. Прориву дамби та безпеку односельчанам не гарантує. Однак експертизу проводити також не погоджується. Селяни кажуть, що ніхто не має на нього впливу. Крім скандальної купівлі території, він ще й незаконно використовує землі сільської ради, закладає металобрухтом. Також нещодавно чоловік подав до суду на односельчан за перешкоджання в діяльності і на відшкодування моральної шкоди у розмірі 150 тисяч гривень. Хоча такого, за словами соймівців, не було. Селяни ж кажуть, що чули неодноразово погрози в свій бік. Я йому казала: Петре, не клади дамбу, строй, що хочеш, дамбу лиш нам не клади. Вона дамба зашкодить. А він уповів, якщо я не буду строїти, та ви всі і без хижівця останете. Суд виносить рішення, що ми винні, і ми зараз, він подав на відшкодування моральної шкоди на 150 тисяч гривень. Наразі сомівці очікують правосуддя і наполягають на проведенні експертизи, щоб підтвердити чи спростувати загрозу будівництва дамби на цій території. Адже головне для них – безпечне життя у рідному селі, надійне житло та спокій на душі, а не постійний страх і перечуття лиха.